Традиційно на початку року Хмельницький приймає найкращих атлетів області. Цей етап передує чемпіонату України. В січні проводиться чемпіонат для того, щоб визначити команди дорослих, юніорів, юнаків для участі у всеукраїнських змаганнях в закритому приміщенні. І це перше змагання в цьому році календарному. Взяти участь у чемпіонаті мали право не всі. Перепусткою до змагань слугувала перемога на міських і районних етапах, а також наявність певного розряду. Це кращі спортсмени міст і районів області, відібрані на міських змаганнях, а залік для дорослих виконання не нижче третього розряду, а для юнаків не нижче першого юнацького розряду. Серед учасників чемпіонату – призери міжнародних і державних змагань. У когорті лідерів – Максим Якимчук. За 5 років легкоатлетичної кар'єри хлопець досяг значних результатів. Тепер кам'янчанин готується до чемпіонату України. За цей час я маю результат кандидат в майстри спорту. Я є членом збірної команди України. Неодноразовий учасник чемпіонату Європи. Ми готуємося, в нас має бути в лютому чемпіонат України, на якому там буде відбор на чемпіонат Європи. І, ну, ми, звісно, туди готуємося. Багато атлетів приїхали зі Старокостянтинова. Тренер Тетяна сама брала участь у чемпіонаті і привезла з собою команду. Я сама виступаю, живемо спортом, це наше життя. Мої вихованці також зі мною виступають, хто в спринті, хто в довгих відрізках, в стрибках. Тобто в нас якби працюємо і над з дітьми теж. Тетяна Швець стала найкращою в спринті. Відзначилися і її вихованці. Є в нас призери, мої вихованці. Друге місце дівчинка Ковальчук Поліна на 200 метрів також вона виборола. І вчора на 60 метрів виборола третє місце. Ну, вихованці, в принципі, треті, четверті також є. Стараються, працюємо. Поліна радіє, що виступила на чемпіонаті. Каже, не завжди випадає така можливість. Головна причина тому – брак коштів. Мені подобається те, що є, звісно, з ким змагатися і можна випробувати свої сили, адже дуже рідко можна зараз взяти участь на змаганнях, оскільки дуже маленьке фінансування і дуже рідко ми їздимо. Тому це дуже чудово, що є такі змагання. Ярослава Іщенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.